Цей Ілон зламався. Несіть нового. Мережа вибухнула обуренням на нову заяву Ілона Маска щодо поступок України на користь Росії. Американський мільярдер Ілон Маск вважає, що Україні треба відмовитися від Криму на користь Росії та свого шляху в НАТО заради припинення агресивної війни на знищення. Про це він написав у Твіттер, пропонуючи свій варіант мирного плану, який фактично є капітуляцією для України. Серед окреслених пунктів Маска – референдуми під наглядом ООН тимчасово окупованих Росією областях нашої держави. Крим залишається частиною Росії, мовляв, як це було з 1783 року до помилки Хрущова. А Україна не перекриває подачу води Північно-Кримським каналом, а також, що Україна залишається нейтральною державою. Пропозиція Маска, якому раніше були дуже вдячні за надані для Збройних сил України Starlink, обурила українців. Вони досить гостро висловлюються в бік американського мільярдера.